Під враженнями від Олімпійських ігор наша знімальна група відправилась на пошуки зимових видів спорту у нашому регіоні. Мандрівка привела нас до льодового майданчику під Полтавою. Боягузи не грають в хокей. Це факт. І цього точно не скажеш про полтавських чоловіків, які займаються цим незвичним для нашого регіону видом спорту. Справжні фанати своєї справи. Вони не просто грають, вони виграють. Ну що, давайте знайомитись ближче з полтавським хокеєм. Головний тренер хокейного клубу «Кальвадос» Юрій розповідає, захоплення цим видом спорту має ще з дитинства. 70-ті роки, як збірна Радянського Союзу грала з канадцями, тоді всі були в захваті і хотіли грати в хокей. Хокеїста не вийшло, ну, хобі осталося. І ми стараємося, щоб у нас в Полтаві був такий хокей. Для аматорів полтавського хокею хобі – це не з дешевих. Льодова арена під Полтавою була збудована ще у 2010-му. Однак зараз тренування тут відбуваються нечасто. Не вистачає обладнання для заморозки, тому спортсмени повністю залежні від погоди. Тим не менш, намагаються виходити з ситуації, виїжджаючи на тренування та чемпіонати. Правда, частенько за свій кошт. Граємо в Харкові, в чемпіонаті міста Харкова. Виграєте? Виграємо, йдемо на третьому місці. Будуть ще ігри плей-офф, подивимося. Кальвадос існує ще з 70-х років минулого століття. Однак справжнє відродження команди відбулось впродовж останніх років. Перші та другі місця на змаганнях по всій Україні. Нагород у Кальвадосу чимало. Самий такий міжнародний турнір «Арсеналь», самий значимий, так сказати, на сьогоднішній день, це виграли ми у Рижських Львов, виграли у «Арсенала» Харківського. Професіональний клуб. Хокейний клуб зараз – це команди професіоналів та аматорів. Більшість гравців закохані в хокей ще з дитинства. В принципі, возраст команди, якщо взяти середній номінальний возраст, це літ 30. Самий молодий у нас на подачі 21 год. Більш возрастні у нас защитники. Розвиття так йде від защитників, і вони більш опитні у нас защитники. А нападаючі більш молоді, більш бігучі. Ми показуємо достойний, хороший хокей зараз. Ми повірили в себе, повірили в те, що ми навіть не тренуючись постійно, вдома ми можемо вигравати міжнародні турніри. Був я тренером, було 40 дітей віком від 6 до 13 років. Було все добре, доки було фінансування хоч якесь. Потім фінансування призупинили, дітям форму не купили, і так все, всі розійшлися. Про свій хокейний шлях розповідає вихованець Ельдара. Він же наймолодший гравець команди. Привів мене друг на каток. Просто покататися, а там я побачив об'яву, що набираються хокеїсти. Ну, прийшов, почав потроху-потроху тренуватися. Що було на початку найважчим для тебе? Найважчим на початку було мені навчитися кататися, тормозити правильно. Ну, а потім вже відпрацьовував техніку роботи клюшкою. На перший погляд, проста гра в хокей насправді вимагає не лише неабияких фізичних навичок, а й вміння мислити та продумувати стратегію. В хокеї грається, виходить, завжди має бути два вратаря, тому що, ну, мало ли, травми отримують, такий травматичний від спорту, вдруг щось трапляється, щоб була заміна вратаря. В хокеї грають обично трьома-чотирма звеннями. Одне звено – це 5 чоловік. В одно звено входять 2 защитника, 3 нападаючих і вратарі. Ці защитники, нападаючі ігроки, це постійно міняється, тому що хокей – така взривна гра. Вибігаєш 40 секунд, минута, вилажуєшся на повністю і біжиш на заміну, тому що, ну, сильно енергічна гра, сильно енергозатратна. Якщо не мислити в цю гру, то побіди добитися дуже складно. Хокей – вид спорту надзвичайно цікавий, проте досить травматичний. Як я починав грати, я відразу грав без шолома. Ось вже я пару разів міняв передні зуби, не зупинився, грав далі. Ну, були також травми плече, там вибивав, ламав руку, попадало дуже боляче. Ось у нас є шайба, вона каучукова, її вага 180 грамів. І коли вона попадає в незахищене місце, то дуже боляче, багато є переломів від шайб. Також є у нас люди, яким попадала шайба в обличчя, ламали щелепи, вибивали зуби, але залічують та грають далі.
Для того, аби травматичних ситуацій було менше, важливий момент для хокеїстів – мати надійний захист. Так виглядять хокейні щитки. Це на ноги, щитки на ноги, вони захищають коліно, от бачите, коліно згибається. В принципі, це хороші щитки вважаються. Но все равно, как видите, задняя часть ноги не защищенная. Бывает, шайба прилетает и сюда, и сюда, и это очень больно на самом деле. Так выглядит вратарская маска. По правилам игры, когда шайба попадает в вратарю в маску, игра должна быть остановлена. Она бывает сдвигает такие удары шайбы, что бывает маску сдвигает и вратарю ну, не видно, или бывает попадает. Это нагрудник так вот, он защищает локти, грудь, это все, в принципе, это, ну, это считается такого среднего поколение, уже есть новее, легче. Сейчас спорт усовершенствуется и получается все обмундирование сейчас становится легче, легче и легче. Хоккейные краги, они тоже все очень хорошо защищают. Хоккейные казаны специального формата, они отличаются от фигурного катания тем, что они дуже крепкі по бокам, захищені для того, щоб коли попадає шайба, щоб не так було больно, наприклад, нозі. Это клюшки нового поколения. Mm-hmm. Весит она 450 грамм, эта клюшка. Mm-hmm. Это считаю, а это, наверное, килограмма полтора, наверное, весит. Надійне спорядження та впевненість на полі. Саме це – запорука успішної гри в хокей. Перший атрибут хокейної форми вже на мені. Я вирішила не лишатися осторонь і спробувати хоча б частково вдягти ту амуніцію, яку вдягають кожного разу хокеїсти. Ну що, давайте спробуємо. Незважаючи на неабиякі досягнення, спортсмени не думають зупинятись і мріють долучати до хокею молоде покоління. Якщо б у нас була арена, то були б і діти, спортшколу підкрили, було б розвиття дітей, були б надіжди, що, може, кого-то з вулиці все-таки забрали б, не було б цих зараз підростки, зараз такі, що, ну, получается, разлагаются общество наше. Хоккей – это такой вид спорта, который развивает очень хорошо все мышцы тела. Ну, это настоящий мужской вид спорта. Любов до хокею – те, що лишається з людиною мало не на все життя. Бажання полтавських спортсменів, їх перемоги та відданість улюбленій справі всупереч перешкодам. Все це доводить полтавському хокею бути.